Снег с добрым утром. Выезжаю я уже с парковочки, что стоял тут на аэропорту. Впереди у нас аэропорт. Вот. И едем мы с вами на город Змійов. Думаю, пораньше вийду собі потихеньку, щоб переїхати це все, всю цю катавасію. Вони там з 9 працюють, ну, якось по привичці завжди рано встаєш, то... Надо присідатися. Поверніть ліворуч. Бо, кстати, із сьогоднішнього дня штрафи за непристібнутий ремінь з 51 гривні стали на 510. Так, виїхав я вже з міста Харкова, тільки що проїхав епіцентр з правої сторони. Вітер, звісно, ребята, дує такий серйозний. По прогнозу погоду дивився, і мокрий сніг передають. Вон по радіві казали, і ожеледиться. Не знаю, як воно там далі, що буде. На даний момент 2 градуса тепла зараз показує в мене. Ну, вітер такий серйозний дує, чесно говоря. Під утро почав дуть він. Машину так теліпало, вроді би в неї наче хто танцював. Ось тут таке флаги України, атошники, що погибли. Здорове тут, звісно, кладбище. На виїзді з Харкова, то завжди я як повню їздив, то я тут уходив наліво, на Довжанський. От, а зараз ми з вами їдемо по прямой на город Змійов. Ну, на цій роботі я ще тут не був. Колись на старих роботах якось приходилось мені, ну це тут було дуже давно. От, а при цій роботі я сюди ще не попадав ні разу. Ну, товариш уже тут був, вже вигружався. Десь нам кажуть, переді зараз почнеться безлюдовки, по-моєму. Дорога там, говорять, ужасна буде. Зараз поїдемо, побачимо. Ось починається безлюдовка. Показати безлюдовка. Ось якраз вже потихоньку їду. Я так зрозумів, це видно центр безлюдовки. Дорожка така собі. Полатана, ямки. Я думав, звісно, я не знаю, може і далі там щось воно буде хужіше. Ну, поки на даний момент я думав, що так як мені казали, що там дорога ужас, поки такого, знаєте, ну. Як би ось їдеш на треті, містами тільки так, на секунду можеш сцепління придержати. О, дивіться, зараз уже новий асфальт пішов. Я так зрозумів, це, мабуть, цей кусок поганий був, бо його, мабуть, поподлатували. І зараз більш-менш. І за цього, ви ж бачите, і пробка. Бо всі потихеньку їдуть. Вроді би в цю сторону більш-менш, у ту сторону їхати, там права сторона, звісно, трошки більше подушатана. Бачите, вже стільки машин. Читаю на часах тільки 7.10. А машин вже зібралося нормально. Ціла колійка. Бачите, скільки їду. Це ж тут десь у безлюдовці, ось тільки в інтернеті десь їздять на озеро, купаються. Якщо хто місний, напишіть, де вона туди, в безлюдовці, іменно входиш. З траси не треба поворачувати. Може якось літом колись попадеться, то можна буде заїхати, сполоснутися. Напишіть, пожалуйста, в коментарі.
Института був, ребята, якщо бачите, заводик. Я колись, це би тільки що зараз їду, це вспомнив. На старій роботі, ось Васищево. На старій роботі, ну на тій роботі, де я там на Європу був їздив. Я колись сюди був, привозив товар. Теж був їхав, щось проїхав. Тоді, по-моєму, це тут якраз і розворачувався ось у цьому поворотіку. От. Привозив я. Я тоді працював на п'ятитоннику на красному мідлумі. Поїду щось таче. Бо я так кажу вам, що типу, давно був. Думаю, може давно я тут був, оказується, недавно. Так що бував я. А який товар, чесно говоря, ребята, не вспомню. Ну щось я сюди привозив, іменно на той завод. Там ще повні в очереді щось довго стояв, там якась охрана, якась провірка. Що воно за завод уже? Там якраз ще така рекламний щит такий був, указатель на цю фірму. Трошки дорожка тут оце як за Безлюдовку заїхав, трошки то поганенька так була, це лісочком. А так зараз наче їду, все нормально. Машинки потихоньку їдуть. Хто на роботу, а ми ще з роботи не виїжджали, ми ще досі на роботі. Знаходимося, як виїхав у понеділок, так і ще вдома, чесно говоря, й не був. Їхав я вже в Зміївський район, село Водяне. Думав, щось якось так пролетів, хотів сфотографуватися, стати, щоб пам'ять була. Хто знає, коли буде тут чи ні, а так хоч пам'ять останеться, що. Ех. Дорожки, підйоми. Ні, ну дорога нормальна, я так скажу. По сравненню по таких дорогах, по яких ми їздимо, то це ще небо і земля. Терпімо. Можна їхати. На часах у нас вже 25-8, ще минут 10, дай. Та й будемо, ребята, на місці. Якраз от покушаю собі. Вони там на 9 часов приходять, 9 часов наберу, да, запустять. Вигрузимося. І обратно так само. Вернемося на Харків, через Високий, через Мереку і поїдемо з вами на город Дніпропетровськ. На трасу на Дніпр я неоднократно знімав, як би дорога однотонна. От. Знімати не буду, а поснімаю, як буду їхати з Дніпропетровська, но на Новоолександровку. Ті дорозі я не їздив, ну іменно в село це, да? То вам засніму, може кому буде інтересно, хтось десь буде подивитися, може комусь колись треба буде їхати, подивитися як дорожня обстановка, качество дороги. Отакі от от ділішки. Так, їхав я вже в город Змійов. От. По навігації показує, ще минутки дві осталося мені. Виходить, тут воно на в'їзді. Люди останавлюють попутки. Видно маршрутки. Чи погано ходять, ліба забиті. Вопрос. Ось ще раз бачите, вивізка Змійов. Ми, наверное, зараз переїжджаю той пагорб я і буду поворачувати налево. Така сразу тут при в'їзді, бачите, з лівої сторони промзона. Якийсь щось этот, хто місний, якась чи нефтібаза, чи щось таке. Це сушка.
І воно таке, бачите, місце, заводи порозвалювані, здання.